Міжнародний валютний фонд підтвердив останній прогноз Світового банку, зокрема у тому, хто вестиме за собою глобальну економіку, а хто гальмуватиме. За словами директора МВФ, навіть дешевша нафта не допоможе пришвидшити зростання економіки. Despite the boost from oil prices and despite a stronger US growth, супереч стимулу, яке надало падіння цін на нафту та сильнішому зростанню США, глобальне відновлення має величезну перешкоду на своєму шляху. Уявіть собі мапу. США фактично єдина економіка, що зростатиме. В Єврозоні та Японії швидкість набагато повільніша. А динамічні економіки, що були двигунами зростання останні кілька років, скидають оберти. Це не відбувається різко, але тим не менш відбувається. Наступного тижня Міжнародний валютний фонд оприлюднить свій традиційний прогноз для світової економіки.